8 березня. Вони кажуть, ми сьогодні бандерівська курва тобі строїм шутку. Вони прийшли, випивши страшно. Було їх, може, 10, може, 12 чоловік. Бровкін підскочив до мене, став з мене здирати, що мене оголив, як мама на світ народила. Я стала груди затикати нижню частину. Насмірно стой! Ну, я вже опустила руки, стояла. Мали нагайки і мали шомпола. І я гола. А на задниці вже в мене, вже від коли, від першого до того, то вони мене так збили, що був один струп. Вони той струп розбили зовсім, що текло. Він підійшов, Бровкін, як вони так ходили, і дав мені рукою сюди по шиї. І він то все потріскало, бо все жили наверх. І пішла мені носом, і ротом, і вухом кров, і так, що вже потічком текло. Тоді, коли вже вони побачили, що то вже є, більше нема що. Така, будеш 8 марта пам'ять. От ця шутка, що ми тобі обіцяли, і на тім кінець. Я пробачаю добрим і недобрим людям, але кому я не хочу пробачити, хай йому Бог пробачить.